Зимовий чемпіонат області з велоспорту розпочався з дистанції гід на 500 метрів сходу. Щоб тут фініш приїхати найшвидше, спортсмени підіймають штангу, інші ж заряджаються музикою. Крутити педалі велосипедисти починають ще задовго до заїзду. На спеціальному тренажері треба підготувати м'язи до навантажень. Хоча розминки потребує не тільки тіло, аби добре налаштуватись на їзду, декому необхідна музика. Якщо ти мало збуджений, слухаємо щось таке більш якби драйвове. Якщо сильно там знервовані, збуджені, щось спокійне. А що сьогодні? А сьогодні драйвове. Ось спортсмени в черзі на старт, а перед тим – добрячий поштовх. Утім, зізнаються тренери, штовхай не штовхай, а все залежить від вихованця. От этот толчок. Саме цей поштовх – ні, тренер просто виштовхнув, а здебільшого відпрацьовуємо старт з місця. Спершу півтора кола триває розгін, і лише потім починається відлік часу. Найшвидші з учасників 500 метрів долають за 32 секунди. Аби показувати такий результат у спринті, кажуть спортсмени, однією їздою не обійтись. Не останнє місце займає штанга. Тобто штанга, сила – це близькі речі між собою. Тренуємося зимою в ФП, штанга – присідання. А само собою велосипед в Криму на зборах. Великі об'ємні тренування по горах дають своє. Високі швидкості несуть в собі загрозу, важкі падіння. Якщо під час їзди велосипед зламається, наслідки можуть бути плачевними. Тому кожен має знати, як себе вберегти. Можна полегше падіння, якщо руку не витягувати, як падає, руку ж не витягувати, а просто під себе. Поки витягується рука, може тиснути, взяти кістка. Зимовий чемпіонат області є підготовчим стартом, щоб спортсмени тримали себе в тонусі і в хорошій формі підійшли до важливіших змагань. Триватимуть вони до 13 лютого, а вже через тиждень у Львові розпочнеться чемпіонат країни. Лев Костек, Юрій Герасимов, Наш спорт.